У 2008 році на ділянці у 3 гектари почались будівельні роботи. Бур'яну, очерети, стихійне звалище. Тут не було нічого, щоб могло викликати позитивні емоції. Але вже через рік, в червні 2009-го, забили фонтани, з'явились декоративні чагарники, дерева та квіти. І найголовніше – просторі вольєри, де оселилась велика кількість різних тварин і птахів. Комфортні умови принесли позитивні результати. Всі тварини живуть в два рази більше, ніж на волі. Хороша кормежка, хороший уход. Ну и, соответственно, мы животных не стараемся лечить, а делать вовремя профилактику. Вот это очень важно. Ще один індикатор, наскільки добре себе почувають тварини в Бердянському зоопарку – це відвідувачі. Тут їх завжди багато. Сравнивать, ну, зоопарки, ну, в Асканії ми були ще, там теж є зоопарк, орнітопарк, там, это, ну, там своє, тут, звісно, побольше. Животних всього побольше. Ну, это такой помасштабнее, понравилось. Впечатление хорошее. Если вот с киевским, ну, например, в московском не понравилось зоопарк, и в киевском больше понравилось. Ну, здесь первое впечатление хорошее. Теплое такое, да. Уютное. Але більше пощастило місцевим жителям. Майже всі вони, а це більше 100 тисяч людей, за 10 років хоча б один раз побували у зоопарку. 9-річний Богдан Мерліков сюди приходить частіше. Наверное, в 5 лет где-то мы... Тогда прийшли, і нам тут сильно понравилось. Ми тут теж були. Зебри, жирафи і багато цікавих тварин. Зараз в зоопарку мешкає більше тисячі тварин 185 видів. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями, найближчим часом 11 африканських левів поїдуть в своє природне місце існування. Так, да, у нас їх багато. Більше в Україні стільки львів ніде немає і ніколи не буде. Вот у нас огромное количество львов. Это американская программа, то есть ее занимаются. Проблема в чем? Еще раз говорю, что в Африке бычий туберкулез. Бычий туберкулез, и все львы, в принципе, уже на грани умирания. Об этом же никто не кричит нигде, не вещает. Так, а это на самом деле так и есть. Вот, поэтому как бы в двух странах создали огромный природный заповедник, который оградили и возвращают львов домой, в Африку, чтобы возродить как бы эту популяцию. Є в зоопарку і інші рідкісні тварини і птахи, які знаходяться на межі вимирання або ж рідко зустрічаються в природі. Серед них – пара білоголових сипів, у яких 18 днів тому з'явився первісток – пухнасте пташеня. Гніздо дуже велике, десь виходить 2 на 2. 2 на 2. І якщо все добре, то вони в цьому ж гнізді будуть кожен рік приводити малышів. Птиця дуже унікальна. Це отряд грифових. Я думаю, вони всі бачили, коли показують зйомки, допустим, львів африканських, кого-то ще, вони там вбили, і тут садяться сіпи і починають відганяти гієн або гієни сіпів. Тобто, ну, птичка не маленька, розмах крилів десь 2,70-2,80, майже 3 метри. У планах зоопарку – будівництво нових вольєрів. А це цікаві екзотичні тварини, за якими можуть спостерігати не тільки співробітники зоопарку, а й відвідувачі з усіх куточків країни. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.